Політика ЮАІ в ефірі парламентської. Вітаю глядачів телеканалу «Рада». Гість нашого ефіру – експерт з енергетичних питань Марія Яковлєва. Я вас вітаю в нашій студії. І дійсно, чим ближче до зими, замислюєшся, якою вона буде, чи тепло буде в наших оселях. Отож, про опалювальний сезон, напевно, з цього і розпочнемо. Який він може бути цього року? Експерти, проаналізувавши ситуацію з документами, загалом з тим, наскільки ми готові до опалювального сезону, аналізують, що нам варто очікувати високих цін, що він може стати найдорожчим. Як ви вважаєте? Вітаю вас, доброго дня. Опалювальний сезон, як зазвичай, нам приносить якісь новини. Давайте розділимо ситуацію, подивимося, чи достатньо в першу чергу у нас енергоносіїв в запасах до опалювального сезону, а потім подивимося, що відбувається у нас з цінами. Тобто, що маємо насправді? З чим вступаємо? Чи достатньо в нас газ? Газ, як завжди, попереду всіх, навіть більше, ніж потрібно. Маємо вже сьогодні 16 мільярдів 200 мільйонів у підземних сховищах. Пам'ятаємо, що зазвичай за опалювальний сезон використовуємо щонайбільше 8 мільярдів. Тобто маємо практично на кожний сезон, вже така в нас це стабільна традиція, щорічно маємо залишки практично 50%. Тобто зазвичай є питання, навіщо такі залишки тримаємо, це кошти і кошти державні. І за все це буде сплачувати потім споживач. Це перше, вугілля. От з вугіллям не така вже радісна ситуація, тому що начебто ми маємо запаси на 3 мільйони тонн вугілля на складах на початок опалювального сезону, але не розуміємо, скільки і звідки прийде на опалювальний сезон вугілля. Якщо з Америки, то це дорожче. Якщо ми говоримо про антрацитову газову групу, ми розуміємо, вона видобувається у нас на Україні, ми забезпечені своїм власним вугіллям. Антрацитова група. Закрили від нас на окупованих територіях. Щоб не було фінансування війни, бо ми її тоді самі фінансуємо, треба закупляти це вугілля в іншому місці. Анонсований контракт на закупівлю 1 мільйон тонн з Америки, і практично десь такий же обсяг закуповується у Південно-Африканській республіці. Але цього замало. 3 мільйони, які є, плюс 2, які прийде, це буде загалом 5 мільйонів, а ми потребуємо антрацитової групи, щонайменше 15 мільйонів на опалювальний сезон. Тобто одна третина лише від потреби. Так. Питання, звідки візьметься решта? Про це ми бачимо, що в публічному просторі взагалі ніхто не говорить. Всі говорять про одну і ту саму, буде контракт з Америки, буде контракт з Південно-Африканської республіки, але ж вони мають обмежені кількості, а решта? Звідки буде решта? Це питання. І воно потім буде тісно пов'язане з ціною, бо ми, як розуміємо, що є дефіцит, завжди є зростання ціни. Чи штучно це створена ситуація, чи вона створена природньо, умовно природньо. Я думаю, що треба було б трошки запізно. Тобто, поки що таких офіційних пояснень ми на це не чуємо? Ні, взагалі такої немає інформації, хотілося б її почути. Публічне обговорення, публічній площині або заява на рівні профільного міністерства, Кабінету міністрів, поки що ми з цього приводу не чуємо. Звідки візьметься 10 мільйонів тонн вугілля на опалювальний сезон, треба було почути. Тобто, вирішувати доведеться на марші? На марші, але не хотілося б, щоб за це сплачувало населення, за таку недбалість, якщо вона є. Еквіваленті, як це накладається загалом на сезони? Оскільки вже ми сказали, що вугілля буде надходити за логістикою складнішою, відповідно, це буде дорожче вугілля для нас. Це може позначитись і на тарифах? На сьогоднішній день ми бачимо, що вугілля, яке надходить з Америки і з Південно-Африканської республіки, воно практично в співвідношенні мало не набагато дорожче. Ні, не набагато дорожче від того, що ми отримували з неконтрольованих територій. Бо ціна, яка вкладалася в собівартість, вона була високою. Реальна собівартість або реальна закупівельна ціна, її ніхто ніколи не бачив. Думаю, що тут треба було б відновити нормальний, чіткий контроль.
А як на це ще буде накладатися ринок електроенергії? Оце вже питання ще більше. Я думаю, що ми вже маємо проблему на старті з ціною вугілля, нерозумінням того, звідки воно буде надходити. І друге питання, як це все буде ще поєднуватися начебто з ринком. Тепер будемо говорити про ціну на газ. Найголовніше сьогодні питання в нашій країні. Ну, і як можу сказати... 85% від тарифу взагалі – це газова складова? Ну, так, в теплі це 100% – це газова складова. Так само вона впливає на електроенергію, хоча вугілля впливає більшою частиною, але газ так само впливає. Хочу сказати, що ми маємо таку історичну подію. Не дуже гарну, але історичну. Ми дочекалися, коли монополія воює своїм власним акціонерам. Мається на увазі, НАК «Нафтогаз» подав суд на Кабінет міністрів і вимагає підвищити ціну на газ для населення практично на 20%. А в разі непідвищення сплатити їм збитки. Ну, я вважаю, що уряд повинен дуже уважно звернути свій зір на цю ситуацію. Чому саме? Тому що ми, коли чуємо від НАК «Нафтогазу» гасло, що ми хочемо обмежити політичне втручання Кабінету міністрів у свою діяльність, так я хочу сказати, що сьогодні нам треба захищати свій власний уряд і обмежувати діяльність НАК «Нафтогазу», щоб він не втручався в політику нашого уряду. Ну дивіться, ми ж ніби маємо реформувати НАК «Нафтогаз». І от реформуємо, ніяк не дореформуємо. Що насправді з цим відбувається? Можливо, таким чином ми знайдемо ті інструменти, щоб це не було політичне втручання, а якийсь громадський контроль або інший контроль за діяльністю такої надкомпанії, як ви сказали, надмонополії? Ну, давайте говорити про те, що такої монополії не повинно існувати. Бо якщо ми прийняли закон про ринок... Тобто взагалі ліквідувати? Для чого реформувати те, що можна просто ліквідувати? Держава, знаєте, ліквідувати ми завжди встигнемо. Треба не забувати, що НАК «Нафтогаз» – це державний актив. І держава просто для себе повинна зрозуміти, чи потрібен їй такий актив і в якому вигляді він потрібен. Це актив чи баласт? От, ви знаєте, тут варто зрозуміти для себе насправді, якщо ми його втратимо, що ми з цим втрачаємо, з такою втратою, чи навпаки, ми, якщо взяти ті гроші, які акумулює це відомство, і загалом розподілити їх правильно, зорієнтувавши правильно потоки, і організувати взагалі роботу правильно, то, можливо, і ми тільки знайдемо, а не втратимо. От давайте з вами проаналізуємо. В першу чергу треба виконати умову третього енергетичного пакету і відокремити «Укртрансгаз», тобто відокремити транспортування від постачання. В цьому напрямку сьогодні йде робота на робочій групі під головуванням віце-прем'єра пана Кістьона. Ми чуємо в публічному просторі те, що робочу групу і віце-прем'єра звинувачують в тому, що він гальмує реформування НАК «Нафтогазу» і гальмує взагалі відокремлення. Давайте подивимося, наскільки це відповідає дійсності. На робочій групі присутній приймає участь НАК «Нафтогаз». Ну, зрозуміло, що компанія, яку реформують, повинна приймати участь. Компанія, яку відокремлюють, «Укртрансгаз», повинна так само приймати участь. Але НАК «Нафтогаз» сказав, що вона приймати участь не буде, тому що вони вважають її своєю власністю, «Укртрансгаз», хоча це не відповідає дійсності. «Укртрансгаз» – це державна компанія. Якщо повернутися ще в 99-й рік, то можна побачити, що вона і створювалася за наказом Кабміном. І в 12-му році так само реорганізовувалася за наказом свого акціонера Кабінету міністрів. Тому «Укртрансгаз» – це компанія державна. І держава сьогодні має можливість нарешті відновити свою державну власність. Для того, щоб всі юридичні питання відповідали законодавству. Я маю на увазі, що корпоративні права «Укртрансгазу» повинні бути зареєстровані в реєстрі державних корпоративних прав. Як це зробити? На сьогодні це не так, я так розумію? Ні, це сьогодні не так, ми чуємо... Яким пакетом акцій володіє тоді держава, якщо ми маємо відновлювати... НАК «Нафтогаз» вважає, що держава не володіє «Укртрансгазом». Повертаємося до анбалдингу.
на робочій групі, тобто ми розуміємо, що компанія, яку відокремлюють, і є державною власністю, вона не присутня, тому що НАК «Нафтогаз» заборонив бути присутній компанії НАК «Укртрансгаз» і вважає, що це не потрібно сьогодні. Ні. Далі, йдемо по плану. Для того, щоб відокремити компанію, треба зробити інвентаризацію активів, тобто план передачі активів від НАК «Нафтогазу» до держави. В цьому питанні ні, НАК «Нафтогаз» винувачує, що начебто це не робить уряд. Ну, уряд не може це зробити. Всі активи на балансі «Укртрансгазу», які не приходять на робочу групу, не приймає участі в робочу групу. Так це свідомо робиться таке? Замість його в робочій групі. Тобто штучно створена проблема? Так, можу сказати, що НАК, що «Нафтогаз» в даному випадку сам гальмує, є анбалдинг. Ну і при цьому є також державне підприємство. От ви знаєте, державним якісь... підприємством, але ми можемо сказати, що наш уряд попав в пастку і став заручником такої політики, коли він думав, що він впорається з монополією. Хоча Європейський Союз, всі представники, які були на опрацюванні проєкту закону про ринок газу, говорили, ми вже це пройшли, ми побачили, не можна контролювати монополію, вона не контрольована. Позбувайтеся її. Вже тобто на початку створення ринку. Якщо ми розділимо цю монополію на якісь частинки, вона перестане бути монополією, або принаймні втратить той вплив на ситуацію, який має і на сьогодні. Ну, частково. А тепер треба подивитися... Ну, абсурд якийсь виходить. Державна компанія судиться з державним органом. Вона вважає, ви ж бачите, що сьогодні, коли виступає НАК «Нафтогаз», вони взагалі вважають себе державою. Вони говорять про себе окрема держава, та, що державі. Ми – це народ, і таке, що наші акціонери – це народ, і багато такого чого іншого. Вони не розуміють, що вони є суб'єктом господарювання. Я думаю, що держава і уряд, в першу чергу, повинні врегулювати це питання. Держава мається на увазі Верховна Рада. Да, законодавчий орган, який повинен нарешті внести антимонопольні зміни, не відокремлюючи ринки енергетичні, бо для кожного ринка потрібні свої зміни антимонопольні, і обмежуючи присутність одного суб'єкта господарювання на будь-якому ринку. На ринку видобування, на ринку транспортування, на ринку постачання. Тобто на рівні права у нас сьогодні можливість створення такої монополії залишається. І ну, нічого... У нас, в принципі, можна було вже почати наводити порядок, бо у нас в антимонопольному законодавстві написано, що максимальний відсоток, який може собі дозволити монополія, 35%. А скільки НАК «Нафтогаз» на сьогодні володіє, якщо брати відсотковому варіанті? На ринку видобування 75%, на ринку постачання практично 80%. Тобто є де працювати. Насправді антимонопольному комітету треба йому просто прокинутися, щоб він перестав бути сплячою красунею. Тут достатньо навіть тих інструментів, які є вже на сьогодні в українському праві, аби навести лад з такою ситуацією, яка склалася. На початку це можна було б вже починати робити, хоча б обмежувати присутність до 35%. Ну і якого ж судового процесу нам очікувати, зважаючи от на таку ситуацію? Саме дивний процес, я ж кажу, це історичний момент, такому в негативному вигляді вже відбулося рішення, і ми маємо рішення першої інстанції, який на користь НАК «Нафтогазу». Тобто не на користь народу України, а на користь НАК «Нафтогазу». Що вони примушують уряд або підвищити ціну, або сплатити їм збитки, які вони самі нарахували. Я думаю, що це неприйнятно. Якщо ми повернемося до ситуації аналізу... Так, НАК «Нафтогаз» останнім часом прибуткова організація. Які ж збитки вони несуть насправді? От якщо ми зараз повернемося до ситуації аналізу, а що саме надає прибуток НАК «Нафтогазу», то ми побачимо, що там є дві складових. Перша складова – це доходи від контракту за великим транзитом, тобто це транзит з Росії, це контракт з Російською Федерацією на транзит газу європейським компаніям з кордону Російської Федерації України до, тобто до західного кордону. Хоча ми розуміємо, що НАК «Нафтогаз» нічого не робить. В даному випадку він тільки тримає ті папірці, які підписав. Всю роботу виконує «Укртрансгаз». НАК «Нафтогаз» залишає собі практично 60% доходу від суми контракту. Тобто ми розуміємо, що їхня прибутковість
вість, вона тримається на одному стовпі, це великий транзит, інший – це спеціальні обов'язки, про які сьогодні Європейський Союз відкрив справу проти України, енергетичне співтовариство відкрило справу проти України. А давайте подивимося на цю всю ситуацію під кутом зорі звичайного українця. От, наприклад, якщо ми позбавимося цієї монополії, ми можемо навіть розраховувати, що і тарифи можна буде переглянути, оскільки не буде такого впливу, я думаю, 100%. Такого впливу тотального монополіста на всю ситуацію, який диктує практично сьогодні умови на енергетичному ринку України. Що могла би, от уряд, аналізуючи такий стан, да, ми розуміємо, в 2019 році контракт закінчиться, тобто половина, більша половина прибутку НАК «Нафтогазу», вона просто в нього зникне. Спеціальні обов'язки теж повинні закінчитися. Це ті милиці, які сьогодні ще тримають таку монополію. Питання, чи зможе така монополія, яка звикла зазвичай диктувати умови будь-якому уряду, що їм потрібно для них зробити, ти, чи зможе вона пристосуватися до ринку? Для чого б могла держава, як власник, чи міг би такий актив бути корисним? Насправді міг би. Якщо ми подивимось, яким чином держава забезпечує енергобезпеку? Вона дивиться, що можна замістити по імпорту. Ми сьогодні залежні практично на 100% від імпорту нафтопродуктів. Видобуток власної нафти на території України мізерний. За кордоном ми... Тобто газова перспектива краще на сьогодні виглядає, аніж так. Саме... За кордоном ми маємо сьогодні тільки один вдалий проєкт, не тому, що всі інші не вдалі, він просто один проєкт. Це видобуток нафти НАК «Нафтогазом» в Єгипті. Кожна країна, якщо ми подивимося, що роблять наші сусіди, Франція, Італія, Іспанія, Австрія, вони йдуть в інші країни і видобувають нафту там, імпортуючи її потім на свої власні нафтопереробні заводи і виробляючи свої власні нафтопродукти. Ти таким чином позбуваючись енергозалежності. Що робить НАК «Нафтогаз»? Я не можу сказати, що держава. НАК «Нафтогаз», він бере і виставляє на продаж цей прибутковий проєкт в Єгипті. Я думаю, що уряду вже час втрутитися в цьому напрямку. Ну, лишається побажати успіху лише уряду в тій ситуації, за яку він взявся розрулити на сьогодні. То будемо сподіватися і очікувати позитивних результатів. І залишається нас зовсім мало часу. Давайте все-таки про опалювальний сезон і про ту ситуацію, яка може очікувати українців. Уряд звітує на 95,6%. Готова Україна сьогодні до опалювального сезону, а от якщо проаналізувати і прочитати між рядками, насправді, як ви оцінюєте готовність України на сьогодні? Ми можемо скористатися офіційно. Маючи на увазі той факт, що і фонд енергоефективності запускається з цього року, і по-новому будуть перераховувати субсидії, от проаналізуйте ці всі складові опалювального сезону, що ми підсумку матимемо? Із гарних новин те, що запрацює фонд енергоефективності, і багато людей дійсно зможуть до нього долучитися до програм і встановити альтернативні джерела енергії, зробити заходи з термомодернізації і реально скоротити свої рахунки. Це гарна новина. Стосовно цін, новина погана, тому що вони на сьогоднішній день ми бачимо і судові з'ясування відносин між державним активом і державою. Ми бачимо ситуацію з вугіллям, де немає повноти інформації, і люди просто не здатні зрозуміти, а яким чином буде потім ціноутворення відбуватися. Ну, тут хоча ще й з лічильниками додалася так, питання. Питання з лічильниками не просувається, державної окремої програми немає, тобто ми бачимо, що ніхто не за 2-3 роки не хоче встановити. А правда, що ми в своїх платіжках побачимо, крім тих цифр, які у нас будуть на лічильниках, ми будемо вносити в дані, ще цифри за опалення загалом будинку і за приміщення, які є в будинку? Оскільки зараз буде акцент робитися саме на лічильник будинковий, а не індивідуальний. Ви знаєте, у нас будинків, де є індивідуальні будинкові лічильники, ну, одиниці. У нас загальна більшість будинків, які мають виключно будинковий лічильник. Туди вже витрати в внутрішньодомових мережах, вони вже включені.
Ні, тому коли по опалювальній площі роздають кількість тепла спожитого, ці витрати вони вже включені. Витрати, які вираховуються окремо по індивідуальним лічильникам і по загальнобудинковому лічильнику, як різниця, я думаю, що це чудова цифра, на яку треба звернути увагу. Якщо ваш будинок ще не має енергоефективності, то саме завдяки програмам фонду ви зможете долучитися. Стосовно субсидій. Я думаю, що треба, щоб все населення вимагало монетизації. Реально монетизація субсидій не на постачальників енергоносіїв, а на свої власні рахунки субсидіантів. Для того, щоб ми реально побачили ці кошти, ті, про які говорять. А насправді це є різниця між нарахуванням субсидій за нормами і нашим реальним витрачанням. Треба, я думаю, що треба набратися сміливості і один раз це зробити. Яким чином ми це можемо робити? Я маю на увазі українці на сьогодні. Спецрахунки відкриваються, коли нараховують субсидії. Кожному субсидіанту держава спроможна відкрити спеціальний рахунок, з якого так, можна... Така вимога сьогодні прописана в українському праві і сміливо можна... ставити її перед... На жаль, у нас сьогодні такого нормативного документу немає, але за бажанням створити таку постанову Кабінету міністрів, я думаю, що це багато часу не займе. Ну, от почули дійсно про ситуацію, що складається на енергетичному ринку України. Дійсно багато цікавих новин, і хотілося, щоб вони не лише були цікавими, але й позитивними для українців. Марія Яковлєва, експерт з енергетичних питань, була гостею нашого ефіру. Дякую за таку цікаву, змістовну, головне, актуальну розмову. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.